Це потрясаюча ідея, як ви підтримує як усім своїм дістом. Можна? Так. Да. Сьогодні ми починаємо святкувати сторіччя першої сцени України. Я щаслива, що наш видавничий дім має можливість зібрати, систематизувати, проаналізувати і красиво, ярко, емоційно подати у видавничих проєктах частини сторінок оцієї яскравої історії театру. Накопичення матеріалу для потомків, для тих, хто прийде за нами, щоб вони могли врахувати наш досвід. Він різний. В різні часи він різний, але він надзвичайно цікавий. Ну, наприклад, театр і влада, керівник і влада. Ну і, звичайно, ми хотіли б, щоб паралельно ми говорили про мистецькі якісь вершини театру. Які ти зараз в виставі грати будеш? Вистава називається «Кандишева». Театральна діяльність, вона може бути зафіксована ще якось, не тільки через емоції. Історія збільшується. Якщо раніше там минало 50 років театру, було простіше зробити альманах. А коли йому 100, охопити все, мабуть, буде складніше. Буде товщий альманах, очевидно. Серед тих книжок, які ми готуємо до друку, як видавництво, це, ну от в мене тут є сигнальний екземпляр однієї з них. Це така серія, чотиритомна серія альманахів, альманахи прем'єр за 4 останніх роки театру. Тобто вистави, прем'єрні вистави 16-го, 17-го, 18-го і 19-го років, вони увійдуть до цього видання. Тому ми так подумали, що добре було б розповісти і про це. Тобто про вистави, які вже є нашою історією, але які глядач ще може спокійно придбати квиток і подивитися на кону нашого театру. Все ж таки, це певні підсумки кожного театрального сезону, їх ну, варто підводити, і вони підводяться, але коли це є ще й друковане видання, ну, це плюс для всіх. Так, начебто, ретельно готувалися, але не взяла, так і зайшли на другу годину. Я пішла. Бабу, йдіть шукайте Милаша, але я вас вб'ю або повісю, чесне слово! Вистава, яка 17 років йшла в нашому театрі на аншлагах. Ця вистава називається «Майстер та Маргарита». Ви знаєте, до мене досі підходять люди, незнайомі мені, які згадують цю виставу. Причому це позитивні спогади, це емоційні спогади. Вони розповідають мені буквально про, про якісь нюанси, про які, можливо, навіть я вже забув. Це говорить про те, що театральна діяльність, вона може бути зафіксована ще якось. Месір! Дозвольте свиснути перед алюром на прощання. Налякаєш даму. І взагалі з твоїми неподобствами на сьогодні закінчено. Ні, месьє. Нехай свисне. Так журно перед далекою дорогою. Боюся, закінчиться слізами. Раніше, пізніше, яка різниця? Зате ви разом, і вас насправді чекає спокій. Спокій чистої совісті. Назавжди. Крім 4 альманахів, які розповідають про прем'єри театру останніх років,
ми видаємо ще три таких більш академічних видання, одне з яких є монографія доктора мистецтвознавства Ганни Іванівни Веселовської, яка називається «Більше, ніж театр». Я намагалася охопити все, тобто кожний сезон, були сезони, коли було 10 прем'єр, були сезони, коли було менше прем'єр, були вистави, які прийшли в театр, тобто вони гралися на інших сценах, а потім стали в цьому театрі вже на малій сцені або там на камерній сцені гратися. І все те, що приходило в театр протягом цього періоду, я намагалася охопити. Це історія театру за художнього керівництва Богдана Сильвестровича Ступки. Задум цієї книги, він виник всередині театру, і він, мені здається, йшов від самого керівництва театру, зокрема від Михайла Васильовича Захаревича і Валерія Михайловича Гайдебури, який працював тоді ще в театрі. І це ще виникла ідея дуже давно, це період, коли художнім керівником театру був Богдан Сильвестрович Ступка. Це все-таки національний театр, якби головний театр України. А вже далі я думала над тим, що які завдання є головного театру. Тобто він повинен відтворювати весь світ, але в тій чи іншій, в театральній формі. І, власне, от так я і намагалася вибудувати цю книгу. Гості нашого театру. Шерлок Павлович. Велике прохання до вас. Вимкнути ваші телефони або перевести їх у режим беззвуку. Та не користуватися ними протягом вистави. Франківці миттєвості. Це фотоальбом славетного українського фотомайстра Віктора Марущенка, який зупинив миттєвості життя театру за лаштунками і на сцені. Випадковість те, що ми дізналися, що Віктор взагалі збирався віддавати цей архів в театральний музей, в них не склалося. І коли ми про це дізналися, то ми вирішили, що це повинно бути тільки у нас. Тому отримали спочатку негативи, відсканували їх, упорядкували. Тобто це така дуже велика база, там близько 5000 фотографій ми зараз маємо так. Деякі просто унікальні, тому що вистава могла йти там 2-3 рази, і ніхто, крім Віктора, це не зняв, тому, думаю, володіємо скарбом. Перший раз мене в театр привел в 77-му году Даніл Данілович, і ми смотрели спектакль «Ярослав Мудрий». И он мне показал этот спектакль, я не снимал, он сказал, что вот надо его снять, прийти специально, потом я пришел снимать. Вот, поэтому, но это был такой первый осознанный поход с лидером. Вот, и я тогда, конечно, ничего не понимал, потому что он мне говорил о том, насколько, что обозначает его сценография, да, и я, конечно, с трудом это все понимал. Театр Франка зробив просто фундаментально важливу, захоплюючу річ. Він викупив весь театральний архів Віктора Марущенка, який стосується історії театру Франка. Пам'ятаю, там ту чи іншу роль, я навіть цю, що сьогодні граю Гортензію у виставі «Грек Зорба» за Казанзакісом. Я зверталася, шукала чисто зовнішній образ, а від зовнішнього я пішла до внутрішнього якогось такого, хоча потім це була сумісна робота з режисером. Однак не останнє місце має зовнішнє вид, вигляд персонажу. І тому це дуже все слушно, ці всі фотографії. Я там управляющий. Я делаю паузу, считайте 20-летнюю, возвращаюсь снова в театр. И по просьбе театра я снимаю некоторые спектакли, и я замечаю, что я вернулся в то время. Только уже девочки уже не девочки, а мальчики уже не мальчики.
Более того, я узнаю, что кто-то умер за это время, кого-то нет, кто-то уволился, да. Вот, но это такое путешествие во времени было, но вообще эксперимент очень интересный, да. Вот я оборвал в 97-м приблизительно году, ну, да, в конце 90-х. А потом резко вернулся, и ощущение, что ты вернулся в то время. Но все-таки изменения есть. Это такой сюрреализм полнейший, и такое ощущение, конечно, нереальности какой-то. Да? Фотоальбом блискучого театрального фотографа Віктора Івановича Марущенка, який є таким, ну, просто феноменальним явищем і в українській фотографії, і в українському театрі. Він є єдиним за всю історію української фотографії і за всю історію українського театру єдиним знаменитим театральним фотографом. Найбільш академічне видання, саме альбом сценографії з усіх наших видань. І так якось часто дуже там, що відкриваєш газету там за якийсь 25-й рік і дивишся, що якщо там про акторів є там 2-3 слова, то про сценографа, яка там була сценографія, це взагалі залишається поза увагою. Тому ми хотіли все ж таки розповісти про тих людей, які, ну, дуже багато вкладають в те, щоб вистава відбулася, але для пересічного глядача вони залишаються, ну, в кращому випадку просто прізвище в програмці, тобто люди не дуже розуміють, наскільки важлива сценографія та художники в театрі. Це таке фундаментальне академічне видання, присвячене художникам-сценографам, які працювали з театром імені Івана Франка за оці 100 років існування театру. Найвидатніші імена, найвидатніші вистави, найвидатніші графічні образи цих вистав, вони предстануть у цьому альбомі. Дякуючи Михайлу Захаревичу, нашому художньому керівникові, значить, з його подачі була така ідея запропонована, щоб зробити це перше таке видання про художників саме театру Франка, які працювали ще починаючи з 20-х років, коли був заснований театр, набралося 50 художників. Таке рівне число вийшло, вважайте, за 100 років. Да? Протягом кожного періоду є художники, що б вони не сповідували, хоч той же самий соцреалізм, але є гарні художники, а є дуже посередні. Яка була вистава, чи гарна вона була, чи погана, це тільки можна домислювати. Навіть і відеозаписи, вони не дають того відчуття, яке безпосередньо живий театр. Так що художник – це в театрі, ну, це всюди знають, в Європі, що це сценограф, який моделює простір, в якому разом з режисером вигадується вистава. Прийшов в театр і почав збирати ті записи, які колись були в 50-х роках, там свідчення весілля Юри, там, яке в свій час наробило багато шуму за п'єсою Кочерги. Значить, я почав ці збирати, і я позбирав все, що було записано. Воно в мене є. І почали свої кращі вистави записувати. І сьогодні таких записів більше 50 є. І ми в минулому чи позаминулому році почали показувати це на екрані в себе. Так от, для того, щоб зробити цей напрямок масовим, ми зайнялися виданням дисків і флешок на сьогоднішній день, як більш сучасний такий напрямок, для того, щоб популяризувати те, що було. Тому що ми можемо від джерел прийти до сьогоднішнього дня, враховуючи те, що було. Перший запис вистави не скажу, але думаю, що це, напевно, що «Украдене щастя». Тобто вистава 40-го року, ну і після війни її було відснято. Слухай, я розумію тебе. Я люблю тебе. Мені жалко тебе, як власної душі. Я не хочу бути для тебе катом, бо знаю, що ти без мене багато витерпів. А я тільки тебе одне прошу, зверни увагу на людей. Не на мене, нехай я для тебе буду нічим, а от люди, щоб люди з нас не сміялися. Ну хіба я їм забороню сміятися? Ну нехай сміються.
сміються, коли їм смішно. Гарно, гарно. А все-таки не покажеться з ним на людях. Тев'єтевель. Майже три десятиліття вистава на аншлагах. Хіба людина сама вирішує, хто вона? Хіба не було в неї батька, діда, прадіда? Хіба їй не сказали в дитинстві, хто вона? Відкрию секрет. До століття ми готуємо виставу «Тев'єтевель» з іншим виконавцем. І прем'єра буде якраз на відкритті столітнього сезону театрального. Хто ж ти? Я, батюшко, руський чоловік єврейського походження іудейської віри. Це є моя трійця. Я не зречуся ані землі своєї, ані віри предків своїх. Ви, батюшко, правильно сказали, що Господь Бог один, але шляхи до Господа різні. Сьогоднішні враження від вистави, вони обертаються завтрашніми книгами. Сьогоднішні фото – це завтрашні архівні документи. Це те все, завдяки чому театр житиме. Це той діалог з вічністю, який веде кожен митець, кожен творчий колектив, і який ми, цей діалог з вічністю, як видавці, ми його документуємо і передаємо глядачеві.